від усякого нещастя всіх, що будуть тут працювати, і зберігаючи від невдачі і краху тих, які ними будуть керувати. Бо ти єси благословенний і прославлений з Отцем і Святим Духом, нині то всякчас і навіки вічні. Амінь. Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Господи, Боже, спаяй милостиво, молись мене грішного і достойного слуги Твого. І зійшли ласку Пресвятого Твого Духа на Єленцей і освяти його. І щоб він був освячим цього місця і збудований на ньому супермаркету. І всі, що будуть його споживати на прогнання всякої ворожої сили та сатанинських напастей. Бо ти благословляєш і освячиш усе, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо твій сили і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава. Що сьогодні, направду, є історичний день для мешканців міста, для вас, працівників цього супермаркету, і для всіх, хто живе тут на Україні. Тому що сьогодні ми освятили, і зараз підемо окропимо кожний куточок цього супермаркету, і призвали ім'я Боже вам на поміч вашої праці, нелегкої праці бути продавцями, прибиральниками, керівниками цього прекрасного закладу. У мене будували цей супермаркет, бо кожного разу, коли приїжджав, дивувався, кожен день щось нове тут робилося. Ну, а тут, як почали вже завозити товари, то просто не вірилося, що вже сьогодні, на кінець цього місяця, листопада, можуть наші мешканці міста прийти і придбати ті товари, які необхідні кожному із нас в нашому житті. Тому дай Боже вам міцного здоров'я, легкої, гарної праці. Хоч праця, бути продавцем, це є не дуже вдячна праця, бо різні люди будуть приходити, деколи будуть і на раз вас покушати до якоїсь сварки. Не звертайте на це увагу, виконуйте свої обов'язки, і вам Бог допоможе в цьому. Бо тому що злий, він все хоче підкусити, аби і в колективі були негаразди, цього не робіть. Старайтеся завжди, прийшовши на свою працю, рано помолитися, щоб ангел-хоронитель завжди був з вами, підказував вам правильні шляхи, правильні ті дороги, щоб ви направду своєю працею заробляли собі на Царство Небесне. Бо від кожного із нас, кожна хвиля нашого життя земного залежить, що будемо мати там після нашого життя. Що ми будемо собі будувати там у небі. Тому дай Боже вам, щоб мир і згода завжди були в вашому супермаркеті, і направду ви були щасливі. Щоб люди, хто прийде сюди і буде виходити, тільки дякували Богу, що мають такий прекрасний тут магазин. Тому нехай Господь Бог, а особливше святий ваш покровитель тепер Святий Миколай Угодник, він буде в кабінеті вашого директора, щоб він завжди нагадував про ті діла милосердя. Адже ж він прожив життя гідне християнина, не тільки священника, але він показав нам всім, як робити добрі вчинки для того, щоб заслужити собі на небо. Він жив у 4 столітті, а ми сьогодні його прославляємо. Ми чекаємо того дня Святого Миколая, ми подивитися під подушку, що нам Святий Миколай принесе. Тому дай Боже, і щоб в вашому супермаркеті завжди, завжди мир і згода панували, і ви щасливо працювали. А Святий Миколай вимолював для вас ласки і благодаті у Господа. А Бог завжди благословляє вас щастям, здоров'ям, вашим керівникам, всім вашим працівникам і тим людям, які будуть приходити, сотвори Господи, многая і благая літа. Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа. Зараз ми будемо вас пропити. Потім після укроплення станете на свої місця.
А ми підемо по всіх куточках магазину для того, щоб окропити і освятити кожне місце вашої праці. Як легко дорожі та талов, спокійно і вільно тут кожна мама молиться. А радість на щастя є товаром, спокійно і вільно тут кожна мама молиться. А радість на щастя є товаром. Моліться і від освіту щасливі, пізнайте всю правду, моліться і від освіту щасливі, пізнайте всю правду. Коли якась біда чи горе, вже пролитно сльозило море. Прости мені, Боже мій, і маю молитву. Прости мені. Love it.